Знайомтесь, це Євгенія, їй 2 роки та 3 місяці. У дитини, на жаль, немає опори на ніжках, проте вона вже навчилася перевертатися, щоб роздивлятися все навколо. Також навчилася брати ручками іграшки та сидіти в ходунках. З допомогою дорослих. Жені потрібен постійний догляд, а також підтримка людей, з якими разом можна вчитися долати складнощі та намагатися ставати сильнішою. Зміни одне життя. Подаруй малюковій сім'ю. Деталі на сайті changeonelife.ua.